Ярославу всього 24 роки, та він є гідним сином своєї держави. Адже без сумніву став на її захист, коли кордони перетнули російські війська. У початку 19-го року мене призвали на військову строкову службу. Я проходив Національній гвардії України, після чого вирішив підписати контракт, щоб поїхати в район проведення бойових дій, де саме був у місті Маріуполь. Для захисту батьківщини сам особисто вирішив це. Для себе, що я цього хотів, що мені це потрібно, тому і поїхав. Ярослав займається саме охороною аеропорту. Здійснював контроль постів, які були навколо литовища та по місту. Захисник каже, пишається тим, що виконує свій обов'язок перед державою та захищає рідних. Приємно, що у 24 роки я вже зміг десь побувати. Тим паче я був там, коли мені було 22. Мені приємно це перед другими військовими, які на даний момент захищають нашу Україну і дуже багато чого роблять для захисту нашої держави. Так само і для мене, для нас, для нас всіх. Для рідних було теж приємно дуже мені, що я зміг показати, що я мужик. Я служу для того, для захисту своєї батьківщини, для захисту України. І тому я вирішив, що мені це треба туди йти. Що всім треба. Якщо так ніхто не буде йти, з цього взагалі нічого не буде. Хто буде захищати нашу державу? У певний період Ярослав вирішив піти на підвищення кваліфікації. Зізнається, це велика відповідальність, але і ще більша можливість принести користь країні та побратимам. Я вирішив піти на підвищення кваліфікації. Я сам пішов на курси ПР-2, це командир відділення. Пробув навчання, після чого через невеликий термін вирішив піти на ще підвищення кваліфікації, тобто на ПР-3. Це ГСВ і ГСР. Головний сержант взводу та головний сержант роти. Відучився, а так як в мене є вища економічна освіта, я вирішив спробувати себе на посаді командира взводу. Тобто я зараз стою на посаді командира патрульного взводу. Як вам скажу, це дуже велика відповідальність, тому що все потрібно налаштувати роботу як з військовослужбовцями за контрактом, за військовослужбовцями строкової служби, мобілізованими. В будь-який момент ти вмієш знати досконало і володіти, управляти взводом усіма видами бою, тактикою дій, вогневій підготовці, тактичні підготовці. Це все повинен знати, щоб розказати взводу. Зараз Ярослав з побратимами несе охорону на Закарпатті. Ми несемо службу з охорони громадського порядку в місті Ужгороді та в місті Мукачево. Не так багато, але є небезпечні моменти під час несення служби. Такі, як були, затримали громадянина, який перебував у громадському місці з вогнепальною зброєю. Також були такі моменти, прибули на виклик, на якому чоловік з вогнепальної зброї був підстрелив свого товариша. Були два вогнепальні вистріла. Ярослав каже, особливо приємно, що люди не знецінюють роботу нацгвардійців. Адже кожен захисник робить усе можливе, аби наближати перемогу. Навіть у тилу потрібно оберігати спокій цивільного населення. Наші військовослужбовці, як під час несення служби, бачать, як до них ставляться громадяни. Тобто вони їм і дякують, коли наряд проходить, а проходять навіть маленькі діточки з батьками, приходять і кажуть «дякую вам» або «слава Україні». Це зразу видно в тому, що гражданські люди, вони шанують військових, вони дякують їм за це. І вони знають, що тому що вони несуть службу по місту, вони знають, що вони ходять для того, щоб оберігати їх.